Зараз будемо продовжувати далі наш форум. І до слова запрошується Помиткін Едуард Олександрович, це наш постійний учасник форуму, доктор психологічних наук, професор, провідник ідеї духовності у системі освіти України, представляє Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих, місто Київ, і тема його доповіді – духовні цінності у миротворчій освіті 21-го століття. Пане Едуарде, прошу до слова. Дякую, шановна пані Галина. Хочу, по-перше, сказати, що мені надзвичайно приємно брати участь. Я помітив, ну, по-перше, таке єднання, якого взагалі, мабуть, ще не було, оскільки ситуація, в якій ми знаходимося, вона показує, що дійсно наша сила в єдності. Вдячний всім організаторам за проведення форуму. Найскладніші ситуації в житті суспільства, вони фактично дають людині найбільші можливості для розвитку. І зараз, я думаю, саме така ситуація відбувається у нас в Україні. І виникає правомірне питання, а чи може взагалі освіта унеможливити війну? Для відповіді на це питання я хотів би зробити маленький екскурс в освіту приблизно довжиною 100 років. От давайте замислимося, якою була освіта 100 років назад і навіщо вона була потрібна. І відповідаючи на це питання, ми можемо подивитися, а що саме, чому саме навчали дітей. Їх навчали читати і писати передусім. Чому? Тому що населення було передусім неписемне. Воно було неграмотне. І головне завдання було в тому, щоб навчити людей грамотності, щоб вони могли взаємодіяти і навчатися далі. Порівняємо це з освітою, яка у нас є зараз. Основним трендом української освіти є нова українська школа. І з одного боку вона передбачає активний розвиток людини, але цей розвиток він відбувається нерівномірно, не за всіма підструктурами особистості. І дослідники нашої системи освіти, вони відмічали вже тоді, що з початком, що в концепції нової української школи зазначається, що українські школярі здобувають застарілі знання. Обсяг цих знань постійно збільшується. І замість розвитку переважно відбувається відтворення заученого і забування цього величезного масиву інформації. І от у зв'язку з цим я хочу сказати, що пан Вінсент зазначив цифру 1% у своєму відповіді на питання. Але я, коли працював в системі шкільної освіти, я робив дослідження за декількома методиками, це і здійснення бажань, і духовний потенціал особистості. І у мене виходило, що в середньому до 3% старшокласників мають усвідомлені духовні потреби. 3%. Я думаю, що ця цифра в різних школах, в різних країнах, вона може варіюватися, але в цілому вона дійсно показує, що з одного боку ми дуже хочемо прискорити цей процес, а з іншого боку, ми не можемо розкрити квітку до того, як вона вже почала квісти, до того, як вона вже може давати плоди. Але ми можемо створювати умови для того, щоб цей процес відбувався успішно. І в зв'язку з цим виникає запитання. А як же оці хлопчики, дівчата, які ходили до школи, які навчалися, які виховували в сім'ї,
можуть взагалі взяти зброю в руки і вбивати мирних людей. І цього питання ми не можемо уникнути, бо це питання освіти. Як взагалі таке можливо у 21 столітті? І на цьому слайді представлені деякі ознаки психології агресорів. Я не буду їх зачитувати для того, щоб не знижувати наш рівень вібрації, які сьогодні існує на конференції. Але хочу сказати, що коли аналізували, що це взагалі за люди, які так жорстоко себе поводять, як вони стали не людьми, а не людьми, то виявилися дуже цікаві речі. По-перше, фактично ніхто, або дуже маленький відсоток російських військовослужбових, які здійснюють злочини в Україні, вони не живуть у великих містах і розвинених центрах. Це в основному контингент взятий з деяких там, бурятських, чеченських регіонів, які фактично ніколи не перебували за межами свого регіону. Тобто світогляд, свідомість не є розширеною. Немає досвіду взаємодії між різними людьми і між народами. І ще однією ознакою є відсутність якісної освіти. Тобто більшість з них не має вищої освіти, і більшість з них взагалі не закінчувала якісну 10-11-літню школу і не мала тих предметів, які б розвивали свідомість людини. І от що потрібно для того, і взагалі, чи можливо таке, що в усьому світі освіта стала миротворчою? Уявіть собі, миротворча освіта, компонент якої в усіх країнах світу, чи організація ООН, чи ЮНЕСКО, визнані обов'язковим. Чи можливо це? І однією з відповідей може бути така, що ця освіта має включати в себе основні духовні цінності людства. Що це за цінності? Передусім, це естетичні цінності. Це сприйняття прекрасного. Прекрасного у зовнішньому світі і прекрасного у внутрішньому світі кожного людини. Це гуманістичні цінності. Це вміння бачити гарне і добре в кожній людині. І відповідно ставитися до кожної людини з добром. Це пізнавальні цінності, починаючи від простих істин і до найвеличніших трансцендентних істин, про які сьогодні вже казали, і я не буду повторювати. Це, звичайно, екологічні цінності, цінності природи, світу навколо нас, всього того, що складає взаємодію всього живого на нашій планеті і в космосі. Це цінності самопізнання і передусім пізнання нашого духовного я, яке відрізняється від я соціального і я біологічного. І це, звичайно, цінності самореалізації, які включають служіння, служіння світу, служіння людству, служіння всім живим істотам. Звідки ж мають увійти в нашу систему освіти, і не тільки в нашу, а у світову миротворчу систему освіти, ці духовні цінності? Ви таких духовних цінностей передусім має бути народна мудрість. І в кожного народу вона своя, але духовні цінності, вони є спільними і універсальними у всіх народів на землі, бо це найкраще, що є в досвіді народу, що допомагає народу не тільки вижити, але й процвітати. Звичайно, це мистецтво. Мистецтво як потяг людини до прекрасного, як ствердження прекрасного людському досвіду. Звичайно, це наука. Наука як доказова база всього найкращого, що може підтвердитися і передаватися з покоління в покоління. І, звичайно, це релігія, як інститут віри. Віри найкраще, найсвітліше, що може собі уявити людина. І от які ж предмети мають транслювати і передавати цей досвід людства молодим поколінням?
Якщо ми побачимо нашу українську систему, то ми бачимо, наприклад, нові українські школи, початкові класи. Тут забезпечується фізичний розвиток, фізична культура, тобто керування тілом, швидкістю, витривалістю. Відбувається розвиток спілкування, наприклад, на уроках української мови та іноземної мови, є відповідні підручники. Емоційно-вольовий розвиток може сприяти розвитку мистецтва. Інтелектуальний розвиток, увага, мислення, пам'ять, уява може забезпечуватися основними предметами, такими як математика, я досліджую світ, інформатика. А от далі подивіться, що ж у нас відповідає творчому розвитку? Прогалини. Що відповідає моральному розвитку, як засвоєнню правил співіснування людства? Прогалини. Що відповідає духовному нарешті розвитку, як розвитку свідомості, ідеалів, цінностей, смислів, самопізнання і самовдосконалення? І теж велике, велике питання, на жаль. Ну, це ще не зовсім погано, тому що, наприклад, в окупованих територіях України, в Херсоні, в Маріуполі, в інших містах, там зараз відбувається завезення російських підручників і культивуються три предмети. Які три предмети? Перше – російська мова. Друге – російська література і письмо. І третє – математика. А, ще історія Росії. Да. Тобто уявіть собі людину, яка вивчає тільки ці предмети, ким вона може вирости, який в неї буде світовий, і як це може забезпечити миротворчу освіту у світі. Миротворча освіта, вона має сприяти передусім розвитку свідомості. Яким чином формується людська свідомість і цінності? Маленька дитина, передусім, вона є егоцентричною. Вона каже «я», «мені», «я сам». І це за цією схемою перший рівень свідомості, егоцентричний рівень. Це не є погано до того часу, поки людина не виростає і не стає егоїстом. Тобто егоцентризм – це природний принцип, це перша ступінь розвитку свідомості. Другий рівень сімейних цінностей. Це рівень, коли дитина усвідомлює, що все, що відбувається в сім'ї, означається на ній. І якщо у тата чи у мами є проблеми, ці проблеми також будуть відображатися на стосунках, коли батьки сваряться на кухні і дитина від цього страждає. А все позитивне, навпаки, буде допомагати дитині формувати сімейну свідомість, сімейні цінності. Далі, якщо людина не стоїть на місці, звичайно ж, вона може доєднуватися до більшої загальної спільноти людства, до професійної спільноти, національної спільноти, громадянських організацій, національних цінностей. І таким чином переходить на третій рівень свідомості. Але якщо я відстоюю тільки своє і зневажаю цінності інших держав, іншої країни, іншого народу, то мені важко піднятися на четвертий рівень загальнолюдських цінностей, загальнолюдської свідомості. І на цьому рівні існує братерство між народом, повага до різних культур і різних націй, а не звинувачення в націоналізмі або в усвідомленні тільки свого на користь тільки своєї країни. Але і цей четвертий рівень, він є останній, бо існує п'ятий рівень життєвих цінностей, духовної, космічної свідомості, планетарного мислення, коли людина не обмежується вже цінностями своєї країни, цінностями своєї сім'ї і власними егоцентричними цінностями. І цей п'ятий рівень – це рівень трансценденції, про який ми і казали з такими маленькими відсотками, але він, можливо, і не може бути з великими відсотками. Інакше, що ми будемо робити на цій країні, на цій планеті, в цій країні, якщо все тут буде досконало і все тут буде ідеально? Яка ж буде наша місія, наша? І от, коли настала війна,
мені здається, що дуже чітко проявилася поляризація цінностей, поляризація людства. Вона розділилася, як кажуть, на дві великі категорії – люди і нелюди. Але мені здається, можна і більш детально розглядати, що кожен показав, якому рівню свідомості він належить. Перший рівень свідомості – люди просто дбали про себе. Вони зараз продовжують збагачуватися на горі інших. Вони торгують зброєю, вони торгують бронежилетами і так далі, показуючи, що власний зиск, власна користь важливіше за все інше. Другий рівень свідомості – потурбувалися про свою сім'ю, вивезли своїх рідних, можливо, сховалися самі і нічого не роблять для перемоги, для розвитку духовності в цьому світі. І цього їм достатньо, але це їх право. Третій рівень – це рівень, коли люди запалилися національною гідністю. Вони взяли на озброєння національні цінності, патріотизм і так далі, і на своєму рівні намагаються наближати нас до перемоги і війни, і перемоги третього рівня свідомості, тобто громадянських і національних цінностей. Четвертий рівень загальнолюдських цінностей, він в цей час взагалі продемонстрував дивовижні речі. Я вдячний дуже всім громадянам всіх країн, які так себе показали. До мене з першого дня скочі телефонували, казали, приїздіть до нас, кажіть, чим допомогти. Треба гроші, будь ласка, треба там щось провести, будь ласка, треба у нас організувати щось, будь ласка. І поступово всі інші країни, більшість з них, показала свою єдність навколо цінностей духовних, цінностей загальнолюдських. І от п'ятий рівень буттєвих цінностей, космічної свідомості і так далі, ці люди не підуть на війну воювати і вбивати. Але вони зроблять все для того, щоб об'єднати людство навколо миру, щоб пробудити духовну свідомість людства. І я радий, що наш захід сьогодні, він якраз спрямований саме на це. Звичайно, ми бачимо дуже багато суперечок між представниками, наприклад, третього і п'ятого рівня свідомості. Першого і третього рівня свідомості. Ці суперечки в основному тривають в інтернеті, в Фейсбуці, у різних також електронних також засобах і меседжерах. Але це є нормально, і це є показує, що ми різні. Різні, але ця різниця має об'єднатися і має показати нашу єдність і нашу силу. І кожен робить, звичайно, свій внесок. Книги, які відображають ідеї, про які я сьогодні казав, є у вільному доступі. Всі вони є викладені в інтернеті. І ми зараз з першого дня війни організовуємо миротворчі заходи. Це передусім авторські вебінари для практичних психологів, бо один психолог може допомогти десяткам і сотням наших співвітчизників. І ми провели передусім вебінар з теми надання ефективної психологічної допомоги під час війни. Ми провели захід, який стосувався наших жертв в Бучі, в Бородянці, як допомагати жертвам сексуального насильства, насильства взагалі під час війни. Як допомогти людям, які перебувають в депресії. У багатьох людей, які виїхали за межі нашої країни, вимушені переселенці, у них є почуття провини. І ми також маємо з цим працювати і допомагати. Які ж наші завдання на сьогодні? Мені здається, перше і головне, кожен має бути на своєму місці. Кожен має реалізувати те, з чим прийшов у цей світ. Ми маємо бути в ресурсі для допомоги один одному. І, звичайно, Київ. Це ж стародавні пророцтва, пам'ятаєте, про те, що з Києва почнеться відродження, духовне відродження світу. Отже, я вас вітаю з Днем Києва,
і сподіваюся, що наступний форум ми будемо відмічати у вільній Україні і будемо пишатися тим, що ми, наша країна, причетні до цього цивілізаційного процесу. Дякую за увагу і на все добре. Дякуємо, пане Едуарде, за ваш виступ, тому що тут відчутна аналітика практичного психолога, окрім стратегічного психолога, тому що дякувати вашій стратегії, наприклад, ті ж самі соціально-психологічна модель розвитку свідомості і зміни ціннісних орієнтацій особистості допомогла і наштовхнула мене, це ще вже, боже, скільки років, це понад 20 років, як я працюю над тим натхненням, яке ви подарували тоді мені, побачивши, як розвивається людина і суспільство, і це мало відчутні наслідки, так що я на шляху учнівства під вашим вчительством, і я так розумію, що зараз ви теж дали той аналіз ситуації, яка свідчить про важливість розвитку ціннісних орієнтацій якраз з освітньої сфери, і де немає навіть підручників, над чим ви трудитеся, я так розумію, і в чому практикуєтеся по духовному, моральному і творчому розвитку. І якщо з самого початку шкільної освіти не почати працювати над цим, то, звичайно, ми матимемо ситуацію, при якій ви дали аналітику характеристик, чому ця війна і чому так поводяться, і чому так важливо освіті бути на передовій. І мені здається, що це дуже важливо, і великий уклін і подяка за ваше служіння саме на цьому фронті і за ті всі ініціативи і розробки, які ви приносите у освітнє середовище. Побільше б їх би практикували. Дякуємо. Дякую, шановна пані Володимир. Разом до духовної перемоги. Однозначно.